Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо щодо оригінальної упаковки від компанії «Бея». На оригінальній упаковці від компанії «Бея» має бути зазначений логотип компанії, партія, кількість насіння в упаковці, маса тисячі, назва на декількох мовах, фракція, назва культури, чим оброблене дане насіння. З іншої сторони упаковки зазначена інформація щодо використання даного насіння та кінцева дата споживання. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.